вітання. Ви дивитесь полтавські телевізійні новини. У Полтаві запровадили навчання жестовій мові для державних службовців. У рамках підвищення кваліфікації працівники органів соціального захисту населення пройшли тижневі курси та отримали спеціальні сертифікати. Подробиці від Анни Комар. 16 соціальних працівників Полтавщини цього року вивчили жестову мову. Після складання іспиту отримали сертифікати. Теорія і практика тривали тиждень. Основна цінність у нашій державі і взагалі в суспільстві – це людина. І від того, наскільки якісно вона отримує управлінські і інші адміністративні послуги, залежить її життя. Тому всі посадовці мають бути професіоналами, володіти тими знаннями, вміннями, які необхідні для виконання посадових обов'язків. Людей з вадами слуху з кожним роком стає все більше, тому жестова мова може бути корисною для працівника будь-якої сфери. Такі курси у нас були для аптекарів, і ми мріємо про такі курси для поліцейських, для медиків, тому що це є досить важливим, це є суттєвим, країна розвивається, наш центр підвищення кваліфікації розвивається також. Вміння спілкуватися жестами сприяє подоланню бар'єрів у роботі і спілкуванні з особливими людьми. Ми мали нагоду пройти навчання, що дало нам можливість початкового подолання бар'єру, спілкування з підопічними, які мають вади слуху. Сурдоперекладу у Полтаві навчають третій рік поспіль в Центрі підвищення кваліфікації. За цей час курси із сурдоперекладу пройшли близько сотні посадовців. Анна Комар, полтавські телевізійні новини. І до подій на сході України. Оперативна обстановка в районі проведення АТО залишається складною. Російсько-терористичні бандформування не припиняють обстрілювати підрозділи сил АТО ні вдень, ні вночі. Учора бойовики 48 разів відкривали вогонь по українських захисниках, повідомляє штаб. Найскладнішою ситуація залишається на Луганському напрямку. Унаслідок ворожих обстрілів двоє бійців сил АТО були поранені. В обласному центрі відбулися заходи з нагоди 308-ї річниці Полтавської битви. Традиційно стартували вони у Державному історико-культурному заповіднику «Поле Полтавської битви». Цьогоріч до музею у рамках циклу лекцій просвітницького проєкту «Видатні історики» завітав відомий в Україні історик, шеф-редактор наукового журналу «Сіверянський літопис» Сергій Павленко. Він прочитав лекцію на тему «Участь українських козаків у Полтавській битві 1709 року». З нагоди річниці Полтавської битви відкрили виставку члена Асоціації філателістів України корінного полтавця Олександра Яременка «Кроки незалежності від Богдана Хмельницького до Івана Мазепи». У колекції представлені оригінальні поштові марки та конверти Незалежної України, Української Народної Республіки, Російської імперії, Радянського Союзу та різних європейських країн. Сьогодні акценти розставлені правильно. Я розумію, що кожного історика на цю тему і на кожного українця є різні погляди, але я думаю, що для цього є дискусія, і ми можемо говорити про те, що як Полтавський, оцей музей, оцей заповідник, як він повинен далі продовжувати свою роботу, в якому дусі, щоб він, скажімо так, ставив крапки над «і» у тій ситуації, яка була раніше. Авторський вечір та відкриття персональної виставки Ганни Грибан влаштували у Полтавській галереї мистецтв. Таким чином, знаний у Полтаві поліграфіст і художниця відзначила свій ювілей та 40-річчя видавничої діяльності. Більше про це у наступному сюжеті. Ганна Грибан очолює видавництво «Дивосвіт» з 2000 року. За цей час воно випустило 550 назв книжок, чимало з яких визнавали переможцями всеукраїнських та обласних конкурсів «Книга року», називали соціально значущими виданнями. Серед знакових книг – двотомна енциклопедія полтавська Шевченкіана Петра Ротача, провінційний архітектор, Полтавщина – історичний нарис. Серед стилів книжок – поезія, проза, публіцистика, дитяча та наукова література. На професійній нілі – це цілий ряд цікавих видань. Це цікаві люди, автори, з якими ми працювали протягом цих всіх років.
Ну і можливість також в цій роботі проявити себе і як художник. Випускниця Миргородського керамічного технікуму та Українського поліграфічного інституту імені Івана Федорова чимало книжок ілюструвала власною графікою. Вона абсолютно володіє лінією, формою, перспективою, використовуючи свої знання набуті протягом життя, надає надзвичайно яскраві, теплі ілюстрації до книжок. І як художник, графік на сьогоднішній день для мене особисто це відкриття. За 40 років своєї професійної діяльності Ганна Грибан пройшла шлях від редакційно-видавничого відділу обласного управління у справах преси, видавництв та книгорозповсюдження Полтавського виконкому до приватного підприємства «Дивосвіт». Вона – організатор книгарні «Полтавська книга», яка створена з метою популяризації творчості місцевих авторів. Крім ділових та творчих якостей, Ганні Петрівні притаманні і суто людські – доброзичливість, вміння товаришувати. Вона завжди у творчому пошуку. Вона завжди щось хоче нове зробити. От я від Ганни Петрівни не чув ніколи про когось погане слово. От в неї нема таке, щоб вона сказала: «О, це такий». Кожен їй милий, вона бачить кожного якусь родзинку. Ганна Грибан знаходить шлях від ідеї до її творчої реалізації. Серед знакових видань минулого року вважає збірку патріотичної поезії «Молюсь за тебе, Україно», присвячену героям Майдану та АТО. У планах на майбутнє – видання пізнавальної книги для дітей про Полтаву. Інна Дідик, Олег Бондаренко для Полтавських телевізійних новин. Щорічно 23 червня у світі відзначають Міжнародний олімпійський день. Згадують, як багато років тому цього дня відродили олімпійський рух в його сучасному вигляді. У Полтаві святкують його легкоатлетичним забігом. У корпусному парку свої сили випробували найменші – від 3 років і до найдосвідченіших у бігові. Учасниками заходу стали представники спортивних секцій з області, а також призери літніх олімпійських ігор різних років. П'ятирічна Маша розповідає про перші спортивні успіхи. Вона не побоялася дистанції 100 метрів і пробігла першою. 4-річній Жені не так пощастило. Її всю дистанцію підганяла мама. Але прибігли дівчата останніми в категорії «Діти». У мене дідусь і папа. Спортсмени. Майстри спорту з легкої атлетики. Майстри спорту. Сьогодні перша моя 100 метрів. Розминку я не встиг ще зробити, тому що до основного старту ще є час, хвилин 50. В легкій атлетиці 24-річний студент Сергій багато років. Спеціалізується на дистанціях 100 і 200 метрів. На відміну від хлопця, 16-річна Алла не легкоатлетка, а волейболістка. Я люблю бігати, тому що це тренує виносливість, тримає мене в хорошій формі. Я бігаю, тому що це мені допомагає бути красивою. Кожен у спорті шукає своє. Для людей з обмеженими можливостями, які також цього разу взяли участь в Олімпійському дні, це свято. Стараюсь на тренування вкладатися на максимум, для того, щоб виходити на старт і доказати, що я достойний бути чемпіоном. Сьогодні я брала участь перший раз, ну, понравилось, звісно. Ну, не змогла самостоятельно, але зато радісно. Настанови учасникам Олімпійського дня у Полтаві, яких зібралося майже 500, дали чемпіон Олімпіади 80 Володимир Кисельов та діюча спортсменка у свої 78 Анастасія Донікова. Ми повернулися кілька днів назад з походу байдарочного трьохдневного по Пслу. Прекрасні краєвиди, спорт, прежде всього, здоров'я, психологічна заповненість, організованість. На 100-метрівку вийшли найменші – діти від 3 років. Пізніше свої сили випробували молодь, професіонали і люди з обмеженими можливостями. Крім забігів, на заході провели конкурс знавців олімпійського руху та багато різноманітних майстер-класів.
У нас є традиційні учасники, представителі з області, це Горішній Плам'я, це Карловка, це Харол, це Диканька, це Миргород, як і Полтава, також Полтавський район. Аплодисменти призерам. Уперше за 36 років на рахунку Полтавщини медалі Олімпіади. У Ріо в 2016-му постаралися уродженці Західної України, але які тренуються тривалий час у Горішніх Плам'ях – Тарас Міщук та Дмитро Янчук. На Олімпійському дні в Полтаві вони нагороджували маленьких і дорослих чемпіонів, також мотивували до нових перемог. Богдан Казирід, Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини. Малі Олімпійські ігри провели у Полтаві. До Дня молоді на борстві змагалися хлопці та дівчата. Новачки у веслуванні на байдарках і каної. Їхні наставники, досвідчені тренери щороку залучають все більше молоді для занять на воді. Ранок з юними і майбутніми чемпіонами провели наші Павло Лопачук і Юлія Логвиненко. Поки досвідчені колеги-веслувальники ганяють на першості України в Ковалі, у Полтаві на базі веслувальник до Дня молоді влаштували традиційні малі Олімпійські ігри. Я думаю, що прийду в призових містах. Мені дуже подобається займатися греблею. Це дуже великий труд. В будущем я хочу стати великим майстром спорту. Мій улюблений спортсмен – це Роман Скорик. Мій любимий спортсмен – мій брат. А брат – титулований спортсмен Артем Баландін. Нині у Сербії претендує на звання кращого в Європі. Тим часом тут Давид найменший. Йому 10. Робить перші кроки на воді і в човні. Хто ногою собі допомагає гребти, а хтось із каної випав. Новачків близько 60. Чому прийшов на веслування? Скучно было. Друзья ходили на гребь, я тоже пришел. На прошлом чемпионате в Киеве я занял 3-е место. Свежий воздух, вода. Веслування – такий вид спорту, він розвиває і швидкість, і спритність, і силу, і виносливість, ну і плюс красоту. Дмитро Андрійович, як його називають останні півроку вихованці, титулований веслувальник, але не так давно змушений був залишити великий спорт. Нині використовує свій диплом за призначенням, тренує дітей. Учусь, дивлюся на це все трошки зі сторони, ну якби трошки непривично. 5-6 чоловік, я думаю, що може хоч один-два десь, може десь щось є, надія така, що навіть на Кубку міста і може десь будуть медалі. На малих Олімпійських іграх вихованець Дмитра, до речі, його так званий первісток, приїхав першим. Я, якщо чесно, сам в шокі. Дмитро Андрійович, це тренер, казав, що треба пливти 5 кілометрів. Я навіть чуть-чуть злякався, але сьогодні пройшов і оказалося, що 3 кілометри треба пливти. Я старався і переміг. Організатори змагань, тобто тренери веслувальника, відзначили грамотами чини всіх учасників. Такі заїзди мають підіймати дух юнакам і привчати до суперництва. Павло Лопатюк, Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини. На цьому поки що все. Вдячна за увагу. Більше новин на наших сторінках у соцмережах. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, місцями сильні зливи. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18 тепла, а вдень плюс 22-27. У Полтаві вночі 15-17 градусів тепла, а вдень 25-27 з позначкою плюс.